Понад 50 дітей виховується в дитячому будинку «Затишок», що розташований у Пилипецькій громаді. Вихованці віком від 7 до 17 років знайшли тут другий дім. Вони з різних місць, з-під Києва, тобто там Боярка, один з Щопа, наприклад, група ціла з Добропілля. Зараз вирішується, як далі буде з ними. Чекаємо ще 5 з Закарпаття. Тобто, з різних місць вони приїжджають. Дітям надають не тільки прихисток, а й психологічну допомогу. Спеціалісти щоденно працюють, аби нормалізувати психоемоційний стан вихованців. Постраждали внаслідок війни або ж опинилися у складних життєвих обставинах. До кожного прагнуть знайти підхід та підтримати. Це все називається таким цікавим, мудрим словом «емоційний інтелект». Частина якого – це вміння правильно комунікувати, тобто доносити свої почуття, відчуття, бажання до інших. І це найскладніший момент в нашій роботі, тому що просто забезпечити їм хороше проживання – це теж важливо, і не завжди буває, але зробити з них людей справжніх, громадян – це вже трошки складніше. В кінці липня поточного року заклад відчинив свої двері для дітей. Матеріально-технічну базу напрацювали, проте попереду ще багато роботи. Попереду система реабілітації, соціалізації, така робота вже більше на розвиток дитини, на те, щоб вона виходила не просто одягнена звідси, скажімо так, а якась трошки змінена в кращу сторону. Це те, що нам треба. Те, що зараз робиться, але ще багато чого треба зробити. Троє кухарів – пані Надія, пані Оксана та пані Любов – чеклують на кухні з ранку до вечора. На ногах із 6-ї години ранку, втомлені, проте завжди усміхнені і привітні. Готуємо сніданок – чай, сир, масло, оладки чи блінчики, що вже там по меню у нас є. Потім діточки йдуть до школи, даємо їм до школи ланчбокси, а потім вже в нас починається обід. І починаємо готувати обід. Ми всі три повара – Людмила, Оксана і я. І ми дуже раді нашим діточкам і вам, що є спонсори, які допомагають нашому реабілітаційному центру, тим людям, які не байдужі до нашого центру. Ми їм дуже вдячні. Жінки працюють з першого дня відкриття центру. Усі дітки вже стали для них рідними. Я дітей дуже люблю, я з ними там виношу тарілки, вони дуже молодці. Прибігають, обнімають так, як свою маму. Деколи так буває, що навертаються сльози навіть на очі. Ласка хочуть діти, просто хочуть ласка. Є дітки всякі, є такі, що вони не хочуть нікого обідати, або що, але вони так, знаєте, як захищають самі себе. Нараз в них спрацьовує інстинкт. Самозбереження, і вони так на тебе інколи зреагують, так як на... Або дали нічого, проходить, прийдуть, пообнімають, кричать за нами тітя Оксана, тітя Люда, так нормально все. Стараємося, щоб все було добре. Підтримують малечу не лише працівники закладу. Долучаються до цього і благодійники, меценати та небайдужі закарпатці. Колектив телеканалу «М-Студіо» також вирішив приєднатися до цієї справи. Ми відвідали «Затишок», приїхали до діток не з пустими руками. Дякуємо вам за те, що ви даруєте цим діткам відчуття родини, батьківське тепло. І від всієї редакції телеканалу «М-Студіо» хочемо передати вам 450 кілограм яловичини, яку спеціально для цього закладу виростив один чоловік, пан Михайло. І це єдине, що ми можемо для вас зробити, аби виростити свою вдячність і подяку вашому закладу і тим людям, які тут працюють. Дуже дякую. Більше 2 років пан Михайло вирощував у своєму господарстві худобу. Біля 800 кілограм вага. Допомагає дітям у притулок дитячий. Треба всім допомагати. Разом ми сила. Ми вам дуже дякуємо, що ви дбаєте про наших діток і тим людям, які це привезли, і тим, які виростили це для наших дітей. Цього тижня, 30 вересня, в Україні відзначають День усиновлення. Це свято встановлене, щоб віддати шану людям, які не побоялися взяти до своєї родини дитину з дитячого будинку та подарувати їй батьківську любов, піклування і турботу.